Як у 24 роки стати справжньою бізнес-леді і перемагати у тендерах на десятки лямів? При цьому надавати просто приголомшливий перелік послуг. Всім привіт! Я Віолетта Терещенко і сьогодні про досить різнобічну та загадкову особистість, яка є безпрецедентним переможцем багатьох торгів у громад Криворізького району. Хочете так само? Тоді не перемикайте. Жартую, але залишайтеся. Буде цікаво. Проводивши моніторинг закупівель на Прозоро, ми побачили чимало тендерів у громадах на Криворіжжі, переможцем яких стає дивний і до цього моменту невідомий для мене ФОП. Запитаєте, що в цьому такого? Так, це, в принципі, стало вже досить звичним явищем. Спочатку давайте познайомимося із загадковою ФОПкою. ФОП Петрова Кристина Сергіївна, заснований у 2019 році згідно з Опендата. Основний вид діяльності – електромонтажні роботи. Однак, окрім цього, ще величезний список. Це й торгівля, різноманітні будівельні роботи, ремонт техніки та обладнання зв'язку і багато іншого. Згідно з Clarity, цей ФОП взяв участь у 205 закупівлях і, увага, став переможцем у 200. З них 191 взагалі не конкурентні. Загальна сума торгів на більш ніж 23 мільйони гривень. Ого, оце я так розумію, успіх! Кристина, поділіться, на які бізнес-тренінги ви ходили? Сама Петрова, схоже, досить цікава і всебічно розвинена людина. Прям Юлій Цезар нашого часу. Ми знайшли її номер телефону на Опендата та перевірили у всім відомому додатку. По тегам, які ми побачили, можна припустити, що підприємиця працювала, ймовірно, і офіціанткою, барменом. Також займала якусь посаду в магазині електроніки. Інші підписи начитувати не буду, бо не завжди зустрічаються цензурні, а нас точно дивляться діти. Зрештою, у свої, на секундочку, 24 роки Кристина встигла вирости до серйозної підприємиці. Щоправда, і це не все, чим може похизуватися ця особистість. Адже згідно з судовими реєстрами, наша бізнес-леді могла дозволити собі хильнути за кермом. Адже щодо неї у 2019 році складався адміністративний протокол за це діло. Це в її 19 років. Також Кристина, схоже, необережно веде свій бізнес, адже щодо неї у Центральноміському суді слухається не одна справа за фактом привласнення та розтрати майна, яке належить Широківській лікарні, і навіть підробку документів. Суть цих кримінальних проваджень полягала в тому, що ФОП Петрова, згідно обвинувальних актів, обвинувачується в тому, що здійснила заволодіння бюджетними коштами КП «Широківська лікарня» на загальну суму, якщо взяти два кримінальних провадження, більше 200 тисяч гривень. Що стосується суті обвинувачення, то згідно обвинувальних актів передбачена статті 191 частина 2 та 366 частина 1 Кримінального кодексу України, тобто підробка службовою особою офіційних документів, а також заволодіння коштами службовою особою. При цьому хотів би зазначити, що покарання за даними статтями передбачається до 5 років позбавлення волі. До речі, згідно з Прозоро, з цим комунальним підприємством ФОП має плідну співпрацю. З 2021 по 2023 рік Петрова Кристина натендерила на більш ніж 2 лями. Тільки з лікарні. На одне засідання нам вдалося потрапити головуючий суддя Геннадій Чирський. Ну ви пам'ятаєте дивні рішення цього судді щодо голови Новолатівської сільради Зубрія та бика на Лексусі. Щоправда, засідання перенесли через зайнятість судді. Однак Кристину зустріли і навіть поспілкувалися з підприємицею. Але про це трішки пізніше. А ви поки напишіть в коментарях, а чого ви досягли у свої 24 роки? Взагалі ФОП Петрова Кристина перемагає в багатьох тендерах саме по громадах Криворізького району. Більшість з них – це виготовлення та розробка проєктно-кошторисної документації. Якість виконання цих робіт ми, на жаль, перевірити не можемо. Але неозброєним оком бачимо, що не меншою популярністю серед перемог підприємиці користуються закупівлі, які потребують дуже серйозного пакету документів. Це і тендери на протипожежні роботи, а також на утримання та обслуговування електромереж. Ми поспілкувалися з експертом, який виконує аналогічні роботи по місту, та дізналися, що саме потрібно для такої діяльності. Серед тих тендерів, які показали,
коллег, есть перечень работ, которые требуют определенные лицензии и аккредитования. Так, например, для выполнения противопожарных работ должна быть соответствующая лицензия и немалый пакет, конечно, документов. Также как обучение квалифицированных работников, ну, что касается работ по содержанию и обслуживанию электросети. А тут в тендере я вижу измерение сопротивления изоляции электросети, в том числе полного сопротивления фазы 0. Для этого вообще нужна аккредитованная электротехническая лаборатория, которая у нас по городу единица. Можно, конечно, взять все. Смысл з цих посередників, смисл, звісно, ну, понятен, думаю, всім. Ми вирішили запитати у самої Кристини, чи має вона відповідні ліцензії та документи. Хоча, судячи з судових справ, підробка документів, схоже, може бути нескладною для неї. Спробували зателефонувати, але, припускаємо, підприємиця слухавку від незнайомих номерів не бере. Що ж, залишається лише зустріти її після судового засідання. Чи є у вас відповідні дозволи на те, щоб проводити протипожежні роботи? Є? Або акредитована лабораторія? Відкажіть, будь ласка. Дякую. Будь ласка, яким чином ви проводите протипожежні роботи? Яким розчином ви управляєте деревом? Ага. Схоже, Кристина або дійсно не знає, якою діяльністю займається її ФОП, або ж це таємниця під симома печатками. Цікаво, що у деяких тендерних документаціях підприємиця вказує дивні дані. Наприклад, ось у цьому тендері на більш ніж 185 тисяч гривень у документації від ФОП вказана електронна адреса невідомої Балуєвої Олени. До речі, ця пошта також є на OpenData. Зрозуміло, що ця людина може бути просто тескою, чиїм ім'ям підписана пошта, а те, що мешкає у Кривому Розі, просто збіг обставин. Ви ж, як і я, вірите у просту випадковість? Згідно з її сторінкою у соцмережах, жінка займається наданням послуг у б'юті-сфері. До речі, на її сторінку підписаний голова Криворізької військової адміністрації Євген Світличенко. Ми вирішили дізнатися, чи знає Олена Петрову Кристину і чи має з нею стосунки. Зателефонували. Скажімо так, від почутого здивувалися не тільки ми. Скажіть, будь ласка, знаєте Петрову Кристину Сергіївну? Ні. Не знайома вам, так, ця людина? Не знайома. Ми просто дивилися тендери на Прозоро, і в тендерній документації ця особа, Кристина Петрова, використала пошту Балуєва Олена. В Кривому Розі ми знайшли тільки одну. Тому... Очень хорошо, да, я одна така. Ні, не знаю, не знаю. Також ось у цьому тендері на 380 тисяч гривень не менш дивним є вказаний інший номер телефону. Ми перевірили і його через гетконтакт та побачили тех ФОП штрек Олександр. Але будь-яких даних про нього ми не знайшли, тож вирішили зателефонувати. Однак, за традицією, на дзвінок, на жаль, ніхто не відповів. Що відбувається? Гра є гра? Схоже, у Криворізькому районі Євгена Ситниченка полюбляють працювати з молодими дівчатами. Мільйонні підряди віддають ноунеймам, як от Кристині Петрові або тій же Анастасії Уерхі. Випуск про неї мій колега Микола робив раніше. Подивіться. Невже таким чином хтось мутить тендерні схеми? Якщо так, то дівчатка, начувайтеся. Великих грошей ви навряд чи побачите. З вами особливо ніхто і не поділиться. А от корупційні справи ви собі заробите. Хоча зачекайте, вже заробили. Це, звісно, суто мої припущення. З вами була поки що не мільйонерка Віолета Терещенко. Пока!